В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все у них віра у наших незламних людей. Нещодавно в Україні відбувся ще один довгоочікуваний обмін. Цього разу жіночі. 108 українок нарешті повернулися додому. Наймолодший звільнений усього 21 рік, найстарший – 62. Серед тих, хто перетнув державний кордон, і військовий медик Вікторія Обідіна. Наприкінці весни російські військові примусово розлучили її з 4-річною дитиною. Маленьку Алісу вдалося вивезти на українську територію. Сама ж Вікторія потрапила в полон. Про те, що відчуває мама, коли пише розписку на незнайому людину, аби врятувати дитину. Та де брала сили, щоби вижити в нелюдських умовах. Далі в нашому сюжеті. Мене сьогодні тільки зняли. Це відео першого дзвінку, який Вікторія робить після повернення з полону. Попри посмішку, її голос тремтить. У мене мама з дочечкою в Польщі. Ей делала первый звонок, только вышла с автобуса, сразу дали позвонить. Мама сразу узнала родной голос, конечно. Я сразу сказала, что я в Украине уже, все, наконец-то это все позади. Это все было неожиданно. Мы до последнего не знали, куда мы едем. Нас везли с закрытыми, глазами, а со связанными руками. Мы думали, что мы едем по какую-нибудь колонию. Мы поняли уже по факту, когда приехали в Запорожскую область и с нас сняли наручники, ну, стяжки, которыми у нас были руки перемотаны. И тогда уже увидели наших украинские автобусы. И тогда уже, да, действительно, мы поняли, что вот, еще немножечко, и мы будем уже в Украине. Мы до сих пор не до конца осознаем, что мы уже дома. В полоні Вікторія пробула 165 днів. За цей час її донька подорослішала. Нещодавно святкувала 5-й день народження. Каждый день разговариваем с ней. Конечно, она понимает это все, но бабушка компенсирует полностью все. Сейчас с ребенком все хорошо, она развивается, она учит язык, она ходит на танцы. То очень соскучилась, любит, что скоро встретимся, очень ждет этой встречи. Рассказала, как провели день рождения, какой торт у нее был большой. Події, які сталися у квітні, Вікторія згадує, наче страшний сон. Нас в госпіталь привозили ранених, но когда начало уже кольцо сужаться вокруг Маріуполя, нас начали привозити в Азовсталь. Я одна з перших там, ну, із наших медиків появились. Помогали раненим, а потом уже забрала ребенка туда, потому что понимала, что дома еды, наверное, нет, бомбят, у нас нет связи с внешним миром, поэтому неизвестно, где ребенок, я просто выехала и забрала ее в Азовсталь, потому что другого выхода уже не было. Как тебя зовут? Алиса. Что ты хочешь сказать? А це відео знято 17 квітня. На ньому 4-річна Аліса у напівтемряві розповідає, що зараз перебуває в бункері. Пізніше саме ці кадри окупанти використають проти самої Вікторії. Я виходила з ребенком і попыталась вийти як гражданська. Вместе з гражданськими людьми з гражданського бункера. Меня уже задержали, когда было видео выпущено с дочери в свет. Они показывают видео, говорят, это ваш ребенок, а что скрывать, когда она стоит возле меня? Конечно, мой, там написано, мама военный медик, вы задержаны. И все, фильтрацию вы не проходите, ребенка в детский дом. Девочка, с которой я познакомилась в фильтрационном пункте, предложила свою помощь, но отказываться, конечно, нельзя было. Надо было ребенка вывозить любыми способами, потому что если бы ребенок остался возле меня, думаю, они бы давили ребенка, чтобы вытащить хоть максимум.
Они очень долго совещались и в итоге разрешили, чтобы ребенка провезли дальше. Я донесла ребенка к автобусу, отдала в руки девочке, сказала, что скоро мы с дочкой увидимся, конечно. Ну, слезы, конечно, но все равно старалась держаться, чтобы ребенок не понимал этого всего, что мы прощаемся с ней. Говорю, вот тебя тетя довезет, там, и все в том же духе. Ну, прощальные поцелуйчики, все как положено. И, конечно, потом села в машину и все. И меня повезли в Мангуш. Посидела в Мангуше, там допросы были. Немножко рукоприкладства, чтобы хоть какую-то информацию я дала. Но потом отвезли в Донецк, где я дала интервью, чтобы мне вернули ребенка, попросила. Соответственно, это была неправда. Ну, как бы я не хотела, чтобы ребенок возвращался обратно. Я все надеялась, что все-таки ребенок доедет. Сказала то, что сказали сказать, потому что по-другому, ну, ты отказаться от интервью не можешь, там сразу сказали, потому что бьют же не по лицу, а по тем местам, которых не видно, поэтому там без выбора было. Потом меня отвезли в Еленовку, и вот после Еленовки в Таганрог. А с Таганрога уже на обмен на 165-й день я все-таки добралась домой. Наконец-то. Дождались. Зараз Вікторія особливо розуміє, що свобода та можливість обійняти рідних людей безцінні. Віра, що треба держатися, держатися ради ребенка. Вона для мене все. Звісно, першим ділом я поїду в Польщу к мамі, к дочці. Хотілося б бути вже одною сім'єю. Чтобы всегда вместе, всегда рядом, поддержка, опора. Опинитись у полоні та окупації страшно не тільки через небезпеку за власне життя. Страшно, що не зможеш врятувати рідних та близьких. Коли ж підопічних більше 2000, доводиться переходити до активних дій. Так і вчинила ірпінчанка Ганна Пушкар. До 24 лютого Ганна була офіцером запасу Збройних сил України і вела звичайне життя цивільної людини. Працювала з дітьми, виховувала сина, опікувалась батьками і активно допомагала вирішувати проблеми в своєму житловому комплексі. У лютому Ганна вже усвідомлювала, що зі дня на день почнеться війна. Тому не панікувала, а одразу перейшла до справи. Получається, день 24 лютого почався з того, що я почала планувати укриття, яке не було створено взагалі. Це було підвальне цокольне приміщення, яке прийшлося використати для укриття цивільних. На хвилинку це тільки в одному укритті було більше 500 людей. Навіть не було вже місць, де не те, що лежати, сидіти. Люди просто стояли вздовж стін. Мости підірвали. Ірпінь був відрізаний від світу. Ганна не змогла доєднатись до військової частини, до якої належала, тож отримала завдання евакуювати цивільне населення. Ми вивозили цей до залізничного вокзалу. До електрички вони вже відправлялися на Київський залізничний вокзал, і там вже евакуйовувалися, хто буде. Але були люди, які не вважали за потрібне їхати, можливо, чекали руського миру. Це були одиниці, але вони були. Бо так точно, як били градами, смерчами по Ірпіню, це не випадкові слова. Навіть декілька годин роздумів вартували людям життя. А 5 березня Ірпінь почали майже безперервно накривати з градів. А згодом окупанти стали прориватися в місто. 5 числа, коли сильно падали гради, і люди з інших житлових комплексів тікали до Романівського мосту від снарядів РСЗО, вони просто падали нас. Наш сквер був посипаний трупами наших сусідів. Нас було 10-12 людей, активних людей проти тої сили, яка зайшла. Більше тисяч
тисяч бої ворожої сили зайшло, 25 танків, 25 БТР, одна радіолокаційна машина, два бензоводи, два КАМАЗи живої сили. Все зайшло до Ірпеня з боку Бордіна. Окупанти стали самі вишукувати людей по будинках. Обшукували, відправляли під кулі. Людей відправили нібито на евакуацію. Певні люди попали до нас в укриття, а інші, на жаль, були розстріляні. На вулицях просто лежали трохи. Було багато. Повернувшись після цього, я разом з чоловіками, які були зі мною, офіцерами запасу, ми приймаємо рішення, на, щоб вивезти людей. Вранці більше 200 людей, що перебували в укритті, зважились виходити організованою групою. Попри те, що вся навколишня територія була під контролем окупантів. Напередодні жінці дивом вдалося зловити зв'язок і отримати рекомендації щодо маршруту. Та він виявився не таким безпечним, як очікувалось. Коли ми йшли за вказаним маршрутом, попередній, який мені по телефону був вказаний, ми попали на розтяжці. Чоловіки, які йшли попереду колони, це офіцери запасу, і вони розумілися в цьому. Звичайно, вони помітили, що є розтяжки, зупинили всю колону, і ми перегрупували в іншу сторону, на інший провулок. Усі учасники колони дісталися Романівського мосту неушкодженими. Тим, хто з тих чи інших причин лишився в будинках, пощастило менше. Весь той жах, який відбувався далі протягом наступних тижнів бойових дій, вони пережили страшенний біль, пекло, все навколо горіло, палало, стріляло, винищувачі ворожі літали, бомби скидувалися. Люди, які були в окупації, вони не бачили хліба по 3 тижні, а дехто по місяцю, а дехто півтора місяця не бачили, в залежності від населеного пункту. Ганна повернулась до своїх військових обов'язків, але отримала поранення під час мінометного обстрілу, тож була вимушена повернутись до цивільного життя. Жінка активно допомагає цивільним та військовим. Вона організувала волонтерську команду і, хоча сама перебуває на лікуванні, продовжує координувати їхню роботу. Бо знає, що тільки віра та дія здатні подолати зло. Ми всі козачки, козаки, воно в нас, в нашому ДНК, воно нікуди не зникне. Тільки треба подивитися на себе і побачити це. Врятувати життя понад 1000 людей і не відчувати себе героєм – це насправді заслуговує на безмежну повагу. На це спроможна тільки впевнена у своїх силах людина. Дякую вам, Ганно. Гадаю, що про ваш подвиг невдовзі напишуть книгу. Та колись точно знімуть кіно. Кажуть, що війна робить всіх рівними. Але ті, хто був незахищеним у мирний час, у воєнний опинились на межі смерті, не лише через обстріли, а й через брак їжі. Тетяна та Ігор не змогли залишитись осторонь чужого горя і за свою небайдужість отримали найвищу нагороду. Для дитячого лікаря з Києва Тетяни 23 лютого було одним із звичайних робочих днів. Дівчина опікувалась маленькими пацієнтами і намагалась гнати від себе погані думки. 23 числа, пам'ятаю, я заступаю на чергування і навіть пам'ятаю, як я перевдягаюся там в свій робочий одяг і помічаю, що в мене різні шкарпетки. Типу, я думаю, боже, як по тупому, почнеться війна, а в мене шкарпетки різні. І якби на той час в лікарні перебувало 80 дітей, і 10 із них були новонароджені. Є медсестри на кожному поверсі, але лікар я один, тобто я маю приймати рішення, куди евакуювати дітей, як їх евакуювати. Цей день закінчився більш-менш добре,
Пам'ятаю, що цілий день ми просто виписували дітей, їх забирали батьки дуже багато. Тобто під кінець дня в моєму особистому відділенні залишилось 0 дітей, тобто всі роз'їхалися. Ігор Правдюк, як і Тетяна, активно займався волонтерством, роздавав їжу нужденним, допомагав стареньким. Тому, коли почалась війна, вирішив, що його навички знадобляться як ніколи. Дізнався, що вже не видають, не беруть в тероборону, вже місць немає, зброї немає. Я вирішив займатися волонтерством, допомагати людям. Я розумію, що в цьому напрямку теж велика потреба. Коли зайшов в метро, і там дуже багато людей з кішками, з тваринами, там холодно, всі розгублені, бабусі. Ми вирішили носити чай в метро, бо наш офіс недалеко від політехнічного інституту. Молодий чоловік із іншими волонтерами залишався на ніч в офісі благодійної організації, що розміщувався в цокольному приміщенні. Згодом до них приїхали з вищих поверхів декілька сімей з дітьми та старенька жінка. Можливо, це і врятувало їм життя, коли по Києву влучили чергові ракети. Господи, почали атакувати Київ! Ми засинали, і чомусь в мене в той вечір була така думка, що навряд чи яка вірогідність того, що там десь біля нас паде ракета, що ми в безпеці, що все буде добре. І я засинаю, входиш в сон, і тут ти просинаєшся. Просинаєшся від того, що такий вибух, трясеться будівля, вилітає стікла, на тебе сипеться пил, стелі щось сипеться, ти розумієш, що це вибух, ти чуєш, ще ракети летять. Розумієш, тобі треба сховатися, а одночасно думаєш, ми вийшли до того будинку, і дивимося, що всі в будівлях, повилітали вікна, і ти думаєш, де чим зашити. Ці вікна якось треба зашити, а там всякі бабушки, дідушки, які взагалі їхні сім'ї десь повиїжджали, і як вони будуть ночувати. Тим часом Тетяну не полишала думка про те, що безхатченки, які раніше отримували хоч якусь допомогу, залишились зовсім беззахисними. Я пам'ятаю, що я ходила весь час через один перехід на Дарниці і бачила багато бездомних. Я розуміла, що це наші бездомні, яким ми раніше ходили роздавати їжу. Але просто до війни вони мали якісь місця, де їх пускали ночувати, наприклад. Да? Або вони мали якісь місця, де вони мали весь час джерело їжі. Я почала шукати людей, які могли ще лишитися в місті з моїх знайомих. І ось коли відкрили першу кільцеву електричку, ми згадали про те, що є якісь хлопці, які живуть, значить, в офісі вже дуже довгий час. І вони теж ходили колись на роздачу на вокзалі, вони знають ці місця. І ми вирішили з ними зв'язатися і зробити пробну роздачу, подивитися, чи дійсно ще люди ночують на вокзалі. Перший хлопець, якого ми побачили, це був Ігор. Я пам'ятаю, що він тоді прийшов і погодував нас пловом, і відразу у нас, як у дівчат, ніби таке серце, це хороший хлопець. Об'єднавши зусилля, молоді люди вирішили відновити роздачу їжі. Адже чим далі, більше ставало зрозуміло, наскільки потрібна їхня допомога. Волонтери почали розшукувати бездомних по місту. Із термосами, їжею, ледь встигаючи повернутись до початку комендантської години. Турбота про слабких додала наснаги, і Таня з Ігорем не щулися, як стали більше, ніж просто друзями. Я вирішив освічитись, хотів зробити це. Хотів зробити це дуже гарно, зробити романтичну вечерю, квіти. Але і ми в полуподвалі сиділи, і там я зробив пропозицію Тані, і вона погодилася. Зараз Тетяна та Ігор обирають ім'я для сина і вірять, що разом пройдуть через всі перешкоди. Міцна родина – це одна з головних цінностей для кожного українця. Турбота і любов до близьких, до рідної землі, до власної домівки – допоможуть нам відстояти свою свободу і зберегти Україну. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.